Карін Матевасян за національністю вірменка, але все життя живе в Ужгороді. Вважає своєю рідною мовою українську. Ділиться спогадами, як у шкільні роки писали усім класом аналогічні диктанти. Ще тоді, за словами дівчини, відчувався дух єдності та цілісності. Це заряд українською енергією та демонстрація любові до свого. Сьогодні разом із колегами вирішили долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Я ще згадую з дитячих моментів, з школьних моментів, коли ми писали так само з вчителями цей диктант. Це дійсно диктант про єдність, тому що ти розумієш, що цей момент не тільки ти, не тільки твоя школа, да, до прикладу, а ціла Україна пише цей диктант. А якщо говорити загально про єдність, то це номер один в будь-якому. Будь-якій компанії, ми говоримо про тімбілдинг, тобто без єдності дійсно не можна дійти до певного результату. Ужгородець Євген Молнар каже, що сама назва всеукраїнської акції, яка проходить 21-й рік поспіль, наштовхує до єдності. І попри щільний робочий процес, все ж виділити ту годину хочеться. Сама назва єдності закликала нас єднатися з усіма цими людьми, які долучилися, тому що це нелегкий період, я гадаю, і наша вся команда думає і тримає позицію, що ми повинні бути в єдиній Україні, схід, захід разом, і тим самим хочемо показати, що будь-які сфери, будь-який рівень людей повинні завжди залишатися один до одного з повагою, відноситися, залишатися в єдності. І саме такі от радіодиктанти, такі символічні події об'єднують наше суспільство. Трансляція радіодиктанту розпочалася о 10-й годині ранку. Спершу учасників ознайомлювали з правилами проведення диктанту. За словами організаторів, приурочили подію до Дня української писемності та мови, яке щорічно відзначають 9 листопада. Текст диктанту опублікують на сайті Українського радіо 11 листопада об 11-й годині. Перевірятимуть диктант українців члени спеціальної комісії. В учасників є ціла доба, аби відправити свою роботу на перевірку. Роботи прийматимуть онлайн та офлайн.